Усім привіт! Салю французькою. Поки у чемпіонаті були дні відпочинку, я систематизував визначні події, сказати б, звитяги. Екстраординарні івенти за версією Миколи Василькова Esquire. Ну, перше, це заміна газону на стадіоні Метрополь у місті Ліль. Ось вона, Пемц. Поки вони міняють, я встигну розказати, що стадіони вже тут усі нові. Газони на них поклали нещодавно, і вони не витримують такої частоти матчів, а ще ж офіційні тренування. Пам'ятаєте історію, як Україну і Польщу в Марселі попросили не тренуватися на стадіоні, а винести тренування на резервні поля. Ну, а у Лілі заходилися міняти. Ось майже все. Впоралися за одну ніч. Тут багато хто із лузерів поквапився оголосити про завершення кар'єри, звісно, після програшу своїх збірних, це ясно. А ось легендарний Луїджі Буфон з Італією іде далі. Він претендує на чемпіонство, проте, на жаль, уже теж дав зрозуміти, що це все. Буфон дав публічне інтерв'ю, в якому все це і вивалив. Він за кар'єру майже не пропускав великих форумів, чемпіонати Європи, світу, Кубки Конфедерації. Джі дебютував 1998-го на чемпіонаті світу у Франції. І тепер у Франції таки через 18 років каже «Чао». Звісно, ситуація може ще кардинально помінятися, проте уже зараз називають принаймні 5 претендентів на звання найкращого гравця цього чемпіонату. Це Антуан Гризман, це Дмитрій Пайет, звичайно, то Тібо Куртуа, привіт, це Гарет Бейл, а вже ж, і, окей, Криштіану Роналду, темц. А отже, 2 французів, 2 із Реалу, 2 з англійської прем'єр-ліги і 3 із прем'єри. Не забагато для 5? Ісландія сама, слово подія. Я виокремлю лише оцей випадок. Спілкування гравців-ісландців з ісландськими таки трибунами. So sweet. Ісландці перецілували половину глядачів. То все їхні родичі. Ісландія – маленька країна. В ній кожен одне одному кум, сват, брат. Кажуть, на чвертьфінал з Францією приїдуть сюди іще 30 тисяч фанатів з острова. Там всього 350 тисяч населення. У Франції буде 60 тисяч. Значить, 20%. Я в захваті від цих хлопців. І остання суперподія – це світова прем'єра останнього епізоду кривавої саги Game of Thrones. Я і сам відволікся від футболу на 45 хвилин, чесно. Я застав цю подію в Ліоні, і тут до таких штук підходять просто і ефективно. Скачують відос з торрентів і заряджають невеликий екран у кафе. Ніяких тобі прав на публічний показ, ліцензій, а люди аж з вулиці задивляються. Сміються разом, плескають, вигукують. Ви теж подивіться. Я не скажу, чим все закінчилося. Це все. Доброго всім ранку і футбольного всім дня. Нагадую, сьогодні Марсель, Польща, Португалія, Євро 2016. Не втикаємо, прокидаємося.